сусіди? Моя дружина Оля. А це я мала. А давайте ми теж сфоткаємось. Як ти підхопив чужий Wi-Fi? Бував тут? Що у вас ще спільного? Та не чужий, а домашній київстарівський. Такий, як у всіх, тільки без пароля. Неекономна в нас сусідка. А що тут економити? У Київстар домашній інтернет, телебачення та мобільний майже за півціни. Підключайте все разом. Домашній інтернет Київстар ТБ та мобільний зв'язок зі знижкою до 50%. Київстар. Просто ділитися найкращим.